Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Байрактар. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптям посорбати довбані щі, та трохи в ущах перегрівся навар. Найкращий пастух баранячих отар. Байрактар. Байрактар. Їх доводи всяке озброєння різне, ракети, потужні машини залізні, у нас на всі доводи є коментар. Вбивцю рашистів ніяк не знаходить, хто ж винен, що в нашому полі глухар.